Власне, часу у нас залишається не так багато. Хотів би, щоб аби ще кілька таких практичних порад для тих, хто буде складати тести, ви надали. Ось ви зазначили, чорна ручка – це обов'язково. Яким чином позначати правильну відповідь? Бо я, наприклад, пам'ятаю, коли складав, то мої друзі казали, ми там і так обводили, і так, і потім мали досить такі невтішні результати. Власне, під час самого тесту, як краще побудувати і, скажімо, побудувати сам алгоритм вирішення його? Знаєте, я би радила в першу чергу дуже важливо слухати людей, які в аудиторії організовують всю цю роботу, інструкторів. Тому що вони зачитують інструкцію, як правильно позначити і номер зошита, як правильно позначити відповіді, і навіть зразок, як ставиться цей хрестик. Хрестик в клітиночці для конкретної відповіді. Не пташечка. Не пташечка. Конкретно намальований такий гарний хрестик на білій клітиночці. От так позначається і номер варіанту, і так позначається правильна відповідь на думку учасника. Але якщо трапиться так, що позначив і не в ту клітиночку, що робити, панікувати точно не треба, тому що і навіть передбачена процедура, як виправити цю відповідь. Ця клітиночка повністю заштриховується, щоб вона була з білої стала чорна, і відповідь ставиться в поруч вільну клітинку. Відповідь до комп'ютера її ігнорує, тому що ми там немає контрастів кольорів білого і чорного. Він уже її не сприймає як таку для зчитування. Пані Світлана, вже завершення розмови і наостанок результати. Коли ж будуть відомі результати ось цього першого тестування з української мови та літератури, котре 5 травня відбудеться? Так, ну будемо мати зразу результати з 3 предметів: українська мова, література, математика та історія травневого циклу, як ми його називаємо. І вони будуть оголошуватися з 26 травня, розміщуватися на інформаційних сторінках учасників. Бажаємо всім подолати пороговий бал. Дякуємо вам, що завітали. Думаю, я сподіваюся і переконаний, що поради були досить слушні і до них дійсно дослухаються наші телеглядачі. Власне, я ж нагадаю, що гостею нашої студії була Світлана Сакаєва, директор Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Говорили про результати пробного тестування та нюанси, котрі варто враховувати під час основної сесії. Ну і ось так ми вже подолали половину ефірної дистанції нашого ранку по-київськи. Утім, концентрація цікавої інформації лише буде збільшуватись. У цьому ви переконаєтеся у найближчі 30 хвилин. Відтак, наша Катерина Соляр розповість про запуск фонтанів «Водяна куля» та засновники Києва. А ось Олена Бережнюк порадить альтернативний транспорт. Пересуватися на ньому швидко, корисно та весело. Ну а після цього Влад обов'язково порадить, як рухатися сьогодні Києвом, аби не втрапити у затори. Ну і, власне, готуватися до Великодня разом будемо з ранком по-київськи. Наша гостя етнограф та фольклорист Анастасія Панкова розповість, як правильно збирати святковий кошик. Отже, хочете знати більше? Не перемикайте улюблений телеканал. Ми знову разом із вами. Дякуємо, що не перемикаєте. Нагадую, ви дивитесь «Ранок по-київськи» і сьогодні у нас 29 квітня, Страсна п'ятниця. У давнину вважали, якщо витерпіти спрагу у Страсну п'ятницю, то жодної напій не принесе шкоди протягом цілого року. Також у цю п'ятницю в жодному разі не можна розколювати землю залізом. Того, хто це зробить, спіткає біда. Якщо ж після п'ятничного богослужіння принести додому 12 палаючих свічок, з якими вистояли службу, і залишити їх догорати, це принесе достаток сім'ї. Освятивши в Страсну п'ятницю обручки, ви отримаєте надійний амулет для всіх від усіх хвороб. Тож будемо сподіватися, що вам наші поради таки стануть у нагоді, і ми прямуємо далі. Оновлений велотрек стане ще одним сучасним і комфортним місцем для занять спортом та відпочинку. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко. Він оголосив, що регулярно перевіряє хід робіт з відновлення велотреку та розповів, що цей об'єкт у киян хотіли вкрасти. Втім, міська влада разом з громадою його відстояли. За словами керівника столиці, велотрек стане центром спорту. Наразі там реставрують адміністративну споруду, підземний паркінг та облаштовують парк. Віталій Кличко також додав, що найближчими роками у столиці планується облаштувати 600 кілометрів велодоріжок.
З 3 і до 10 травня у столиці триватиме капітальний ремонт та реконструкція кількох вулиць із частковим обмеженням руху. Про це повідомляє прес-служба «Київавтодору». Зокрема, з 4 до 10 травня дорожники працюватимуть на вулиці Васильківській. Там буде обмежений рух транспорту до 3 смуг. Також триватиме капітальний ремонт бульвару Тараса Шевченка. Роботи будуть виконувати із боку бульварної частини та зі сторони забудови. Рух транспорту обмежать до 1 смуги. Дорожники працюватимуть і на проспекті Правди. Детальний розклад робіт та обмеження руху можна дізнатися на сайтах «Київавтодору» та «КМД». Учасники міжнародної транспортної конференції «Розвиток транспорту. Виклики, інновації, можливості» підписали меморандум. У документі про співпрацю Київської міської та обласної державних адміністрацій зі Світовим банком прописані напрацювання основних положень для модернізації транспортної системи столиці. Про це повідомив заступник голови КМДА Ілля Сагайдак. Він розповів, що стратегія розвитку цієї галузі не переглядалася у Києві з 1986 року. І нині міська влада за допомогою європейських партнерів впроваджує кращі, сучасні методи розвитку. Транспортна модель Києва стане прикладом для інших міст країни, сказав Ілля Сагайдак. Департамент житлово-комунальної інфраструктури КМДА очолив новий керівник. Ним став Ігор Павлик, який працював заступником голови Подільської райдержадміністрації, повідомляє прес-служба КМДА. Директора колективу представив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Він зазначив, департамент уже має чітку програму та масштабні інфраструктурні проекти. Тому новий керівник повинен забезпечити ефективну роботу та контроль за якістю надання житлово-комунальних послуг. Минулоріч у столиці муніципальні пляжі почали патрулювати волонтери. Комунальне підприємство «Плесо» розпочало проєкт під назвою «Пляжний патруль». В обов'язки волонтерів входило патрулювання пляжів, запобігання небезпечним ситуаціям, надання першої допомоги, а також поміч штатним рятувальникам. Патруль себе досить добре зарекомендував, тому цього року комунальне підприємство «Плесо» знову оголошує набір. А ось що потрібно для того, аби стати рятувальником, нам розповість Катерина Соляр, котра вже з нами на прямому зв'язку. Катю, доброго ранку тобі ще раз. Знову раді тебе вітати. Катю, розповідай, власне, хто може стати ось рятувальником цим патрульним? Яким критеріям насамперед має відповідати кандидат? Ну, мабуть, перш за все, він має червоні шорти. По-друге, він має обов'язково вміти гарно плавати, бігати, бути фізично здоровим. А як цього року будуть набирати, кого будуть відбирати в першу чергу, скільки взагалі буде рятувальників у новому літньо-оздоровчому сезоні, нам розкаже пан Артем. Доброго вам ранку. Коли розпочнеться набір і на кого чекаєте? Я предприятие «Плесо» объявило компанию по набору спасателей. Мы планируем набрать порядка 80 спасателей. Это почти в два раза больше, чем в прошлом году. Мы открываем спасательные посты, опять-таки на 7 будет больше, чем в прошлом году. Вот 6 числа у нас будет первый отбор. Придут молодые люди, они будут показывать свое умение проплыть 200 метров, пробежать километр по пересеченной местности. После этого они пройдут недельное обучение и станут полноценными спасателями на воде. Они научатся оказывать первую медицинскую помощь, они научатся оказывать превентивные вот эти вот меры по предотвращению несчастных случаев на воде. Они будут учиться, будут управлять свои навыки в том, чтобы доставать человека, транспортировать на сушу. Также мы привлекаем полноценных спасателей, которые уже имеют опыт, которые уже имеют документы. Как я сказал, будет набрано порядка 80 человек, и они будут нести свою службу на 18 спасательных постах города Киева. Где записаться? Чтобы записаться к нам, есть в интернете, скажем, на Фейсбуке, вот как, собственно, вы нашли наше объявление, телефоны, собственно, это мой номер телефона, вы мне звоните, мы договариваемся с вами на 6 число предварительно, точнее будет объявлено, анонсировано позже, числа 5-4, где и во сколько, будет сдаваться спортивный минимум и будут набираться группы. А ось ще, пане Артему, хотілося б запитати, коли розпочнуть роботу рятувальники і який буде період їхньої, скажімо, допомоги на наших комунальних пляжах? Открытие сезона заплановано на 3 декаду мая.
примерно, когда нам подпишут распоряжение об открытии сезона пляжного оздоровительного. И предположительно сезон будет длиться до середины, до 15 числа сентября месяца. Тобто ми так зрозуміли, що рятувальниками можуть стати і чоловіки, і жінки. Ось якщо, якщо говорити ще, скажімо так, про вік, то з якого віку, власне, можна бути рятувальником і чи є якісь, до речі, обмеження? Рятувальником можна бути з 18 років, обмеження, але які обмеження? Щоб чоловік мог був... За станом здоров'я, можливо, певні? Да, чтобы он был в спортивной форме удовлетворительной, чтобы он мог квалифицированно оказать помощь нуждающимся. Это, наверное, главное требование. Ну що ж, дякуємо вам, дякуємо і нашій Катерині Соляр, котра розповіла про те, як стати пляжним патрульним. І, власне, якщо у вас є таке бажання, тому можете долучатися і, можливо, на столичних пляжах саме ви будете дивитися і слідкувати за безпекою. Ну а ми рухаємося далі. Якщо ви зустрінете в суспільстві жінку, на якій зосереджені погляди всіх чоловіків, якщо вона нічого надто активного для цього не робить, а просто мило усміхається, уважно слухає і відкриває свої шикарні вії, будьте впевнені, перед вами жінка-тілець. Вона вміє домагатися свого, але робить це гарно, спокійно і, на перший погляд, зовсім невимоглива. Жінка-тілець неймовірно наполеглива і навіть вперта. Її важко збити з пантелику, як і переконати, якщо вона не має рації. Чоловіки-тільці зазвичай справляють враження сильних і вольових таких людей. Вони рухаються розмірено, спокійно, впевнено, не говорять занадто швидко і довершує картину кремезна статура. У колі малознайомих людей вони навряд чи справлять велике враження, оскільки в основному будуть відмовчуватися. Але якщо їм доведеться потрапити у невелике коло близьких перевірених людей, то стає очевидним, що ця людина здатна бути душею компанії. Чи радять зорі сьогодні влаштовувати вечірки, а можливо краще провести час в роздумах, дізнаєтеся з нашого гороскопу від ранку по-київськи. Овни, те, що вам щось не вдається, не означає кінець світу. Можливо, ви щось неправильно робите. Подумайте над цим. Тільці, не варто втручатися у чужі справи, адже, не розібравшись тонкощами, ви можете тільки нашкодити. Близнюки, сьогодні зорі радять виконувати справи самотужки, а від допомоги оточуючих ввічливо відмовитись. Усе в ваших руках. Раки. Люди мають право на помилку, тож, аби не зіпсувати стосунків з близькими, варто спокійно до цього поставитися та допомогти розібратися з проблемою. Леви. Сьогодні на вас чекають пригоди. Відкиньте погані думки та розвійтеся. Вам вже давно варто відпочити. Діви. Сьогодні ви будете романтично налаштовані. Зорі радять провести цей день разом з коханою людиною на свіжому повітрі. Терези, аби досягти бажаного, вам потрібно взяти себе в руки. Зосередженість та спокій – ваша головна зброя проти невдач. Скорпіони, цього дня вам варто бути уважним. Через необережність ви зможете ввести в оману близьких. Краще перепитайте, чи правильно вас зрозуміли. Стрільці, сьогодні вам варто відвідати спортзал. Фізичні вправи допоможуть не тільки підтягнути тіло, а й впорядкувати думки. Козероги. Цей день буде сповнений сюрпризами та несподіванками, які допоможуть вплинути на майбутнє. Спокій та рівновага допоможуть вам впоратися зі стресом. Водолії. Вдалий день для реалізації усіх ваших ідей. Дійте рішуче, і тоді ви обов'язково досягнете успіху. Риби. Не варто наперед планувати ваші дії, адже їх швидше за все доведеться змінювати. Зорі радять попри все йти до своєї мети.